Рішення, що впроваджується в АТБ, торкнулися не тільки конкретних магазинів. Як показує досвід європейського рітейлу, впровадження передових технологій – новий тренд у розвитку торговельних форматів. Поряд з такими європейськими лідерами, як Lidl і LD, вітчизняна мережа розглядає цей напрямок як провідне у своїй інвестиційній діяльності. Оновлені маркети – експериментальний майданчик для впровадження передових рішень в сфері роздрібної торгівлі, будівництва та енергозбереження. У магазинах АТБ нового формату встановлена холодильне та морозильне обладнання останнього покоління. Новітня система освітлення, удосконалена система утеплення і опалення, що дає в совокупності скорочувати витрати на опалення до 70%. Серед конкретних прикладів змін – програма вдосконалення логістичної інфраструктури, яка у АТБ є однією з найбільших в Україні. Щоб ефективно управляти не тільки величезним автопарком, але й 8 сучасними мультитемпературними розподільними центрами категорії А, впроваджені такі рішення, як інформаційна система WMS, система управління двором YMS, а також передові технології контролю якості обробки товару. У оновлених магазинах торговельної мережі використовуються кращі міжнародні рішення та застосовуються найсучасніше обладнання. Зокрема, на касах самообслуговування. Ми співпрацюємо зі світовим лідером з виробництва обладнання в цій галузі. В середині травня в торговельній мережі АТБ можна розраховуватися за допомогою сервісу Apple Pay. Компанією реалізуються і інші проєкти, що дозволяють мережі формувати і задавати стандарти роботи у цій галузі. Сьогодні компанія представлена 951 магазином в 246 населених пунктах України. Всі перераховані зміни безумовно ведуть до динамічного розвитку АТБ. Якісне зростання нерозривно пов'язане з кількісним. Це означає, що таких торгових підприємств, як на Богоявленському проспекті в нашому місті, буде ставати дедалі більше. В цьому по країні заплановано в 2018 році ввести в дію не менше 100 нових магазинів, ще й з півсотні АТБ, які вже працюють, приміряють на себе новий дизайн. Наталія Якобсон, Павло Ткаченко для MSN Digest.